Еля і Оксана беруть участь у грі вперше. Дівчата кажуть, гурби-антонівці – чудовий шанс, аби випробувати себе і загартувати дружбу. Перш ніж ти туди їдеш, ти собі спочатку думаєш, чи ти зможеш це все пройти. Ну, в принципі, наскільки я знаю, то якщо ти проходиш цю гру разом із своїми друзями, то ти будеш в них впевнений після цього, як в нікому. Враження, знаю, 100% будуть незабутні. Ну, отримати хочу насамперед досвід і для себе зрозуміти, що я можу це пройти і вистояти цю гру і протриматися 60 годин безперервної гри. Петро бере участь у тереновій грі гурби «Антонівці» четвертий рік поспіль. Хлопець розповідає, аби успішно пройти змагання, потрібна базова підготовка, спритність і командна робота. Дівчатка спокійно бивають таких, як я, якщо постараються. Тому тут таких якось фізичних особливих мати здібностей не потрібно. Якщо маленькими групками граєте, то тут вже більш індивідуальні якості діють. А якщо вже якась там шара на шару, допустимо, 100 на 100 чоловік почнеться війна, то треба навчитися не розгубитися в тій ситуації, правильно віддавати накази і якось керувати оцим всім збродом. Цьогоріч спортивно-патріотичну гру влаштовують у 16-те. Учасники впродовж доби змагатимуться між двома куренями на місці найбільшого бою «УПАВ» у урочищі гурби поблизу села Антонівці, що на Шумщині. Завдання цієї гри – це є консультація молоді навколо такої теми, навколо теми УПА і здорове дозвілля, де молодь може відчути свою силу, відчути якусь командну підтримку, братерство і цей повстанський дух, який ще досі витає в цих тісах. Під час змагань учасники поділяться на два курені – вовки і леви. Основне завдання гравця – зірвати на рукавну пов'язку супротивника, яка символізує його життя. Переможе та команда, яка набере найбільшу кількість балів. Крім балів за пов'язки, можна забрати більшу кількість балів за знайдений прапор іншого куреня. Якщо прапор знаходить курінь леви або курінь вовків, прапор іншої команди, то вони отримують за це 250 балів. Якщо знаходить курінь диверсанти, це третя сила, яка є на грі, то це з команди, якого прапор зняли, знімається 150 балів. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини.